Україна закликала Ірану цілком визнати провину в авіатрощі українського літака у Тегерані. Парламент ухвалив відповідну постанову. У документі йдеться, що Іран має виплатити компенсації сім'ям трагічно загиблих. А також офіційний Тегеран має сприяти прозорому розслідуванню катастрофи. Говорили першого пленарного дня і про власні заробітки. Встигли проголосувати і кілька законопроєктів. Тетяна Попова далі. Після новорічне підвищення заробітних плат парламентарів. Про це нардепи заговорили одразу на початку засідання. Наголосили, отримуватимуть на 3 тисячі гривень більше, а не на 100 тисяч, як писали ЗМІ. Мовляв, просто проіндексували. А от до захмарних зарплат деяких урядовців таки виникли запитання у народних обранців. Дуже цікаво почути позицію щодо цих надбавок, цих премій та наскільки вони відповідають дійсності, якщо відповідають, то за що. Тому є пропозиція під час години запитань до уряду заслухати після міністра закордонних справ ще позицію міністрів та, можливо, прем'єр-міністра. Першого пленарного тижня уже встигли проголосувати за кілька проєктів законів. Попередньо підтримали скасування адвокатської монополії. Якщо документ ухвалять у цілому, то захищати у суді українців зможуть не лише адвокати, а й юристи. Послуги останніх, кажуть розробники документу, коштують дешевше. Не минулося без суперечок. Нам знову будуть зараз номінально намагатися показати це як велике зрушення, що ось юристи з якогось університету культури зможуть вас представляти в судах, і це великий здобуток нової влади. Ми, як фракція, переконані, Конституцію потрібно міняти вдумливо. У «Слузі народу» пояснюють, наявність посвідчення адвоката ніколи не гарантувала якісного захисту у суді. І додають, шляхи отримання такого посвідчення подекуди були корупційними. Об'єднання адвокатів – це організації, як показала практика, які, на жаль, на сьогодні просто заробляють гроші на адвокатах, надаючи їм курси, певні підвищення кваліфікації, атестуючи їх, видаючи їм свідоцтва. Тобто це організації, які штучно створені і приносять прибутки тим, хто їх на сьогодні очолює. Встигли народні обранці внести зміни до держбюджету цього року. Знайшли 2 мільярди гривень, які планують спрямувати на дешеві кредити для малого бізнесу. Фонд має посприяти протягом 5 років створенню багатьох робочих місць, стимулювати відкриття нових бізнесів, інновації у малого та середнього бізнесу, стимулювати фермерів на покупку техніки, стимулювати бізнес по переробці, по виробництву харчових продуктів. У фракціях меншості нарікають, цей закон прописаний неретельно, тому залишає корупційну складову. Ні механізм, ні процедури, ні куди будуть використовуватися ці гроші закон не говорить, а віддає це на рівень Кабінету міністрів. Зразу повинні бути програми закладені, які, власне, для що пропонується, власне кажучи, малому і середньому бізнесу. Інакше ці 2 мільярди можуть зникнути так само, як і зникнули цей самий фонд в 95-му році. Він уже був створений. Однак у партії більшості нагадали, програма Кабміну уже існує і з лютого може запрацювати. Обсяг позик – 1,5 мільйона гривень на 5 років. Тетяна Попова, Наталія Заморська, Андрій Скорик та Костянтин Царинок. Новини сьогодні.